подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студія Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Назвати речі своїми іменами у ПАРЄ пропонують визнати ув'язнених в Росії українських моряків військовополоненими чи погодяться. Реформа крок за кроком. Кабмін оголосив про початок другого етапу децентралізації, яких змін чекати на місцях. Снігова навала майже всю Україну замело, Київ-регіони зупинилися в заторах. Скільки триватиме курделиця? Стоп! Дурість. Американський конгрес забрав у Трампа можливість вийти з НАТО і хоче заборонити шатдаун. Чим відповість президент? Надати статус військовополонених українським морякам закликають у ПАРЄ. Завтра асамблея розглядатиме відповідну резолюцію. З подробицями зі Страсбурга Ірина Іванова. Визнати затриманих українських моряків військовополоненими. Таку поправку до резолюції про загострення на Азові внесла українська делегація. Сьогодні в ПАРЄ знову говорили про політику Москви. Правозахисники показали фільм про українських політв'язнів, а потім під час круглого столу говорили про ситуацію із захопленням українських моряків у листопаді. Спеціально для участі в цих заходах у Страсбург прибули рідні військовополонених. Ми приїхали сьогодні до вас, звернутися до вас, щоб завтра та резолюція, яка буде винесена на голосування, щоб ви її підтримали з тими поправками, які внесли наші євродепутати. Статус військовополонених щонайменше дозволить надавати кваліфіковану медичну та правову допомогу нашим морякам. Зараз ними опікується група з 30 адвокатів. Її керівник – відомий російський правозахисник Микола Полозов. Назвати речі своїми іменами. Воєнопленних – воєнопленними. Вооруженный конфликт – вооруженным конфликтом. Россию – страной агрессии. Вопросы к освобождению лежит не в юридической плоскости, а только в политической, и зависит от решения одного человека. Резолюцію про ескалацію на Азові розглядатимуть в сесійній залі завтра вранці. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Андрій Ярковой, подробиці телеканал «Інтер». Давоський форум цього року залишився без зіркових політиків. Його проігнорували і американський президент Дональд Трамп, і французький Еммануель Макрон, і британська прем'єрка Тереза Мей, та навіть китайський лідер Сі Цзіньпінь. Український президент Петро Порошенко сьогодні там. Олена Абрамович стежить за подіями на місці та розкаже більше. Брекзит, жовті жилети, шатдаун. За таких обставин форум в Давосі, мабуть, ще не проводили ніколи. Навіть в часи світової економічної кризи було простіше, бо тоді, принаймні, вихід з неї шукали усі разом. Тепер же кожен залишився зі своїми проблемами наодинці. Спочатку про те, що не поїде, оголосив Дональд Трамп. Втім, делегація за участі держсекретаря США мала бути присутня. Та за 4 дні до початку форуму скасували і цей візит. Держсекретар Майк Помпео звернувся до учасників форуму з допомогою телемосту. Ми чекаємо, коли Росія почне змінювати свою поведінку. Чи то поведінку в Україні, чи у роботі, яку вона провела, щоб вплинути на вибори тут, у США, вплинути на вибори в усьому світі. Це не поводження країни, яка хоче бути частиною міжнародної спільноти. Найвагомішим виступом наживо у перший день форуму стала промова новообраного бразильського президента Жаїра Болсонаро. Того самого, який раніше дозволяв собі сказати, що зґвалтування жінкам треба ще заслужити. На форумі Болсонаро закликав інвестувати у його країну. Ми хочемо бути зразковим урядом та відновити довіру, яку світ завжди мав до нас. Ми знизимо податковий тиск, спростимо правила для тих, хто хоче щось виробляти, інвестувати та створювати робочі місця. Другий день дискусій став жвавішим завдяки німецькому канцлеру Ангелі Меркель. Говорили на тему штучного інтелекту і як він вплине на наше майбутнє. Про нові технології та IT говорили і в українському домі в Давосі. Центр відкрили, аби інформувати інвесторів про можливості в Україні. Панельні дискусії за участі як представників іноземного бізнесу, так і українського тут відбуваються щодня. Україна в цьому напрямку, маючи величезний досвід роботи в IT-технологіях, може багато чим поділитися для того, щоб знайти рішення в глобальному масштабі. Прибув до Давоса й український президент. На 2 дні має чимало приватних зустрічей. Розмови тет-а-тет тут чи не головна складова візитів політиків. Бо поки на відкритих майданчиках відбуваються десятки оглядових дискусій, то за зачиненими дверима досягаються сотні конкретних домовленостей. З Давоса Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Індер».
Український президент на цю годину вже провів зустріч із керівником МВФ. Про що говорив Петро Порошенко, Олена Абрамович розкаже за кілька хвилин у включенні з Давосу. На Донбасі зник український розвідник. Як повідомили у 79-й бригаді, це сталося о 4-й ранку в районі Павлополя. Військовий у цей час виконував бойове завдання на одному зі спостережних постів. Зараз його шукають. За непідтвердженими поки що даними, його взяли в полон. Сьогодні бойовики обстрілювали наші позиції лише один раз поблизу Авдіївки. Ніхто з українських армійців не постраждав. Докладніше про ситуацію на передовій далі. Селище Пєски, що навпроти Донецького аеропорту, до окупованого міста навпроти декілька кілометрів. Зараз розбиті будинки, а тут таких більшість, вкриті густим шаром снігу. Зима не лише вибілює знелюднений населений пункт, але й вносить свої корективи в інтенсивність бойових дій. Стріляють менше, проте й оборона тут міцна та ешелонована, бо напрямок танконебезпечний. Їхні розвідгрупи часто діють. Перекрываем подход к соседям своим. И так же само наши ребята, которые находятся правее от нас, перекрывают подход к нам. Им в голову стрельнуло, нужно выстрелить. Пошли, выстрелили, и все, и дальше сидят у себя в блиндажах. Військові розповідають, нещодавно у супротивника пройшла ротація. Вперше за довгий час на ворожих позиціях з'явився прапор. Схоже, супротивник поки що не освоївся на місцевості. І це на руку військовим. І прилітає гранатомет, СПГ. Ну, вони б'ють неприцільно. Тобто зайшли нові. Фаг, десантура, вони поки ще позиції в них не пристріляні, вони ще поки б'ють випадково. Тобто вони чують, звідки постріли йдуть, туди і б'ють. Спокійно це відносно. Тобто танчик не стріляє, це вже значить спокійно. Артилерія. Тут служить хлопець з Криму, який виїхав з окупованого півострова у 15-му, аби добровольцем піти до Збройних сил і воювати за єдність країни. Я громадянин України і я вважаю, що громадянином країни може називатися той, хто захищає свою країну, коли на її напали. І в мене був загублений приписний. Так, вони сказали, що це не проблема. Потім на Шерлан. Вояк розповідає, про це знає тільки мати. Іншим родичам він не сказав. Мама з розумінням, з батьком я не спілкуюсь. А родичі, то вони, в принципі, не знають. Повернутися додому нині не може. Тож з мамою бачиться лише тоді, коли вона виїжджає з окупованого півострова. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер». В Україні стартує новий етап реформи децентралізації. Сьогодні на черговому засіданні уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман окреслив його головні завдання та напрямки. Детальніше розкаже Ольга Тарабинська. Завершити формування громад, передати повноваження на місця та підвищити компетентність місцевих службовців. Ось деякі з основних напрямків нового етапу децентралізації. І усі ці зміни мають бути закріплені в Конституції, вважає прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Вся мапа України буде виглядати як ефективні, самодостатні і спроможні громади. Це буде означати, що в кожній такій громаді є можливість виконувати ті завдання, які перед ними ставлять люди, яких обирають. І це є завдання. Тому сьогодні ми вперше з 2014 року оновлюємо план дій. За цих 5 років в Україні сформовано 876 спроможних громад. Місцеві бюджети зросли до майже 234 мільярдів гривень, а у власність громад передано 1,5 мільйона гектарів земель сільськогосподарського призначення. За словами прем'єра, зараз необхідно закріпити те, що вже напрацьовано, і почати новий етап, аби забезпечити незворотність реформи. Я сказав про те, що ця реформа успішна. Я думаю, що мільйони людей сьогодні можуть зі мною погодитися, оскільки бачать на власні очі в своїх громадах нові міста, нові дороги, нові місця загального користування, парки, сквери, нові садочки, нові школи, нові поліклініки, нові ФАПи, нові автобуси, нові тролейбуси. Фактично все те, що формує якість нашого життя. Обговорювали на засіданні і угоду про зону вільної торгівлі з Ізраїлем. Нагадаю, перемовини йшли протягом кількох років, а в понеділок Ізраїль став 46-ю державою, з якою Україна має тісні торговельні зв'язки. Український екземпляр – це 1326 сторінок. Але Верховна Рада повинна підтримати ратифікацію цієї угоди. За неповних 3 роки обсяг двосторонньої торгівлі між товарами Україною і Ізраїлем перевищив 2 мільярди доларів.
ми експортуємо більше, ніж імпортуємо. Додаткове сальдо не менше 300 мільйонів доларів. Гройсман доручив віцепрем'єру сформувати групи фахівців, які проведуть у регіонах зустрічі з бізнесом, аби розповісти про нові експортні можливості. На черзі, за словами очільника уряду, Туреччина. Політичні домовленості про зону вільної торгівлі вже є. Залишилось технічно допрацювати це питання, додав прем'єр. Ольга Теребинська, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал Інтер. Допомога малому та середньому бізнесу та зниження комунальних тарифів. Юрій Бойко сьогодні вирушив до регіонів вже офіційно як кандидат на виборах президента України. Першим містом, що відвідав, стала Одеса. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Від 14-го року кожен приїзд в Одесу Юрій Бойко починає з відвідування Куликового поля та покладання квітів біля будинку профспілок. Це місце, де під час масових заворушень та жахливої пожежі загинуло майже 50 людей. Сьогодні народний депутат зустрівся з рідними загиблих. Вони скаржаться, винні у трагедії 2 травня досі не знайдені. Точніше, ніхто їх, власне, не шукає. Юрій Бойко запевняє, після перемоги на виборах президента у першу чергу добуватиметься розслідування цих злочинів. Уже 5 років скоро буде після цієї трагедії. Никаких расследований, не то, что там виновный наказан. Даже расследование не проводится, потому что, я так понимаю, что они боятся выйти сами на себя, сегодняшняя власть, на своих же представителей. Но это после смены власти, я обещаю, что расследование будет проведено. Виновные в этой страшной трагедии, гибели почти 50 человек, будут привлечены по закону к ответственности, будут наказаны. І люди, які пострадали, вони побачать, що є справедливість. В Одесі засновник опозиційної платформи «За життя» завітав також на легендарний ринок «Привоз». Саме тут завжди можна дізнатися про те, що турбує людей. Вони скаржаться передусім на дуже маленькі пенсії, яких просто не вистачає на оплату занадто дорогих комунальних послуг. Про це кажуть як покупці, так і продавці на ринку. Мовляв, не від доброго життя вимушені торгувати. Ми хочемо, щоб була в нас достойна життя. Надіємося, іскренні надіємося. От це дійсно ще хоч якась попитка, а потім взагалі нам всім хоч вішайся, на самом ділі. Юрій Бойко запевняє, в нього є план дій, який дозволить знизити тарифи та підвищити пенсії. А підприємцям, яких багато на привозі, пообіцяв підтримку малого та середнього бізнесу. За словами народного депутата, він ліквідує порочну практику, коли будь-який інспектор бачить в підприємцеві лише джерело наживи. Малий і середній бізнес потребує підтримки, потребує зниження тарифів, потребує доступних кредитів. Це везде по всій країні. І це буде зроблено після зміни влади. Це одна із частин моєї програми. Помощь людям, які заробляють себе на життя, самі строять своє майбутнє. Та завітавши на привоз, Юрій Бойко не лише поспілкувався з людьми. Політик не зміг втриматися, аби не зробити покупки. Ну, це ж візитна карточка привозу, бачки. Що стосується соціальної політики, Юрій Бойко зазначив, держава не повинна витрачати так багато коштів на силові структури, як нині, а має допомогти тим громадянам, які цього потребують в першу чергу – інвалідам, одиноким матерям та іншим малозабезпеченим. Політик упевнений, бідне населення і побудова поліцейської держави – це хибний шлях розвитку. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Тимошенко йде у президенти. Сьогодні вона подала документи до Центральної виборчої комісії. Зізнається, останні 4 роки по всіх регіонах України збирала команду експертів, політологів, юристів та громадських активістів, які не займаються політикою. Тепер готова втілити напрацьовану програму, основа якої – мир та розвиток економіки. Виникає великий шанс покінчити з хаосом, з корупцією, з безладом, з руїною. Такий шанс люди дають на революціях. Такий шанс дають кожні президентські вибори. Інвестиційна привабливість України може з'явитися тільки в одному випадку. Якщо в Україні запрацює демократично, чесно, справедлива вся система. Коли будуть працювати суди, а не їх сьогоднішня пародія. Київ зупинився через сильний снігопад. Місто буквально паралізоване заторами. Столиця навіть встановила антирекорд аварійності. Станом на 17-ту годину було зафіксовано вже 235 ДТП. Страждають не лише водії. В Борисполі 1,5 години не міг приземлитися літак «Стамбул-Київ». Як один снігопад змінив життя багатьох киян, бачила Анастасія Старовойт. Засипати Київ снігом почало ще зночі, а вже від самого ранку рух транспорту був паралізований 9-бальними заторами. І легкові автівки, і громадський транспорт вибилися зі звичного графіку. Люди годинами чекають на зупинках.
Дуже важко. Я виїхала з других теремків, дуже важко. Не було маршруток, не було тролейбус, довго чекала дуже. На бульварі Лесі, напевно, 40 хвилин стояли, якщо не більше. Хоч столичних водіїв попереджали про негоду і просили утриматися від поїздок, дороги вщент забиті машинами. Власники автівок скаржаться, проїхати майже неможливо. Я їхав зі сторони Житомира, в Київ. Ні розвороти, ні посипані. Взагалі ніхто ніяких движень. Видів одну машину, яка стояла в районі Чайки, просто тупо стояла. Я по роботі тут, і мені без машини не можна. За таких погодних умов поліція, рятувальники та комунальні служби працюють у цілодобовому режимі. Снігопад не вщухає, тому і чистити дороги потрібно безперервно. Машини у нас, водителі помінялися на ходу, і машини працюють у цілодобовому режимі. Ми сьогодні зачищаємо, посипаємо, і знов зачищаємо, і знов посипаємо. У столиці вже випало 10 сантиметрів снігу, очікують до 20. Працівники київських дорожніх служб згадують про досвід більшості європейських країн. Мовляв, за таких умов усе перекривають, а в нас же з негодою борються. Работу сегодня Киевавтодор начал с полуночи. В 0.40 первые единицы техники уже были на улично-дорожной сети. Количество ночное было порядка 350 единиц техники. Одновременно с ними работало до 50 бригад. Это ручная уборка, которая осуществляется на ступеньках подземных, надземных пешеходных переходов, места остановки автобусов. В'їзд у Київ великогабаритного транспорту, попри застереження синоптиків, заборонили тільки сьогодні – 17 по 21 години. Як наслідок, на дорогах столиці та області від ранку десятки ДТП. В круглосуточном режиме находится несколько специалистов, которые производят мониторинг улично-дорожной сети. Одновременно осуществляется контроль за движением нашей техники при помощи GPS-навигации, которая оборудована наша техника. И мы видим, где какие задачи, какая единица техники выполняет. Комунальники обещают, в дороге через негоду никто не застрягне. Опады прогнозуют и на завтра, однако не такие интенсивные. Анастасия Старовойт, Виталий Коваленко, подробиці, телеканал Интер. Нагода зараз вирує по всій Україні. На сході та в центрі хуртовини та ожеледиця, на заході – небезпека сходження лавин. У трьох областях обмежено рух автотранспорту. Поліція, рятувальники та дорожні служби переведені на цілодобовий режим роботи. Водіїв просять утриматися від поїздок. Усі деталі в наступному сюжеті. Від 7 ранку Віра Олексіївна не випускає лопати з рук. Каже, такої багатої на сніг зими вона вже давно не бачила. За останній місяць майданчик перед її музичною школою обріз кучугурами. Цьому році як ніколи зима. Ми співаємо в університеті. Кучугури вже. Тільки два дні було таке тут замило, вигрибло. Думали, все, слава Богу, ще хоч день подихай. Ні, знову. Бачите, що робиться. Міські комунальники ще зночі посипають дороги сіллю та заливають реагентами. Але через сильний мороз вони мало ефективні. Тому всю техніку кинули на прибирання снігу. Щоправда, зізнаються, сил поки що вистачає лише на центральні магістралі. Великий снігопад, близько 20 сантиметрів снігу прогнозується, випаде за дві доби. Це природа і просто неможливо фізично зробити дороги. Прочистити дороги до асфальту під час снігопада. На обласній автостанції скасовано 30 міжміських рейсів. Віталій каже, з Жашкова до Черкас добирався на 1,5 години довше, ніж зазвичай. Як їхатиме назад, навіть не уявляє. Куди доїду? А там вже будемо дивитися. До лисянки. Будемо розвивати, будемо час. Сніг сипле зночі і на Кіровоградщині. Техніка не справляється з такою кількістю опадів. У Кропивницькому та області уже за годину після розчистки дороги знову замітає. Рятувальники уже витягли з переметів з півсотні автівок, переважно вантажних. А в Голованівському районі лікарі швидкої не могли проїхати на виклик до хворої дитини. Тож надзвичайники на спецавтомобілі доставили дитину разом із матір'ю до реалікарні. Класно. Мені, чесно, подобається те, що сніжно. Класно. Тим часом на Рівненщині дороги вкрила ожеледь. Шляхи стали вкрай небезпечними, а ДТП – масовими. Одразу 4 автівки зіштовхнулись неподалік Костополя. Травмовані 3 дорослих та немовля. Очевидці стверджують, дорогу взялися посипати вже після цієї аварії. А ось чернівці залишились без солі для посипання доріг. Є лише пісок, однак і його вистачить лише на кілька днів. Комунальники виправдовуються. Запасів вистачало завжди, та цього року не розрахували. Тепер на чергову партію солі доведеться чекати щонайменше 2 тижні.
38 років я тут працюю, і ми постійно 2 тисячі тонн солі і 3 тисячі кубів піска нам хватало з головою, ще лишалося. Добре, коли зима нормальна, стабільна, просипали, і вона тримається так, тільки місцями десь підсипати трохи, знову підсипати, а не обробляти знову по новій повністю місто. Тим часом синоптики попереджають, негода вируватиме на сході, півдні і у більшості центральних областей України до завтра. Але ближче до ночі снігопад трохи вщухне. Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, Сніжана Сидорук, Павло Тимошенко, Володимир Кувакін, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер». Черговий скандал за участі голови Федерації футболу України Андрія Павелка. Журналіст зі Швейцарії, який опублікував декілька статей про корупційні схеми українського чиновника, заявив про регулярні погрози з боку очільника ФФУ. Чому підозрюють Павелка і які погрози лунають? Всі подробиці в матеріалі. 540 мільйонів гривень у 2017 та 740 мільйонів гривень у 2018 роках з державного та місцевих бюджетів. Програму спорудження футбольних майданчиків по всій країні започаткував голова ФФУ та бюджетного комітету Андрій Павелко. Головна ціль, начебто, футбольне майбутнє України. Щоб ми строїли для наших дітей. Однак будують в ФФУ за власними правилами. Для спорудження майданчиків відкрили спеціальний завод вартістю 8 мільйонів євро. Устаткування за останнім словом техніки. Ось бачите, це американська частина, а це німецька. Ми розвинули технології завдяки нашим партнерам. Тут переробляють автомобільні покришки, устаткування зі США. А взагалі у нас тут все як у Німеччині. Ми використовуємо технологію головного партнера, німецької компанії «Політан». Устаткування для нового заводу купували в країнах Європи та США, але посередником стала арабська компанія СДТ-ФЗЕ. За даними журналістів, підприємство фіктивне, а ціна обладнання зросла на 20%. Настільки ж подорожчала й сировина, яку закуповували в тому числі за державні кошти. Участь компанії з Еміратів визнав і сам Павелко. За його словами, таку вимогу поставив постачальник – німецька фірма «Політан». В ході переговоров было выявлено то, что компания «Политан», это немецкий лучший производитель этого покрытия, который имеет свою лицензию FIFA и который имеет лучшую технологию, единственную технологию в мире, предоставил компанию для осуществления поставки оборудования как раз из Эмират. Я, проведя это расследование, получил подтверждение, то, что это было письменное требование от компании «Политан», что для совершения этой сделки была выбрана эта компания, находящаяся в Эмиратах. Ми вирішили звернутися до виробника. Як виявилося, ФФУ нікому нічого не зобов'язане. Компанія «Політан» ніколи не виконувала своїх зобов'язань з боку третіх осіб, включаючи компанію, СДТ або виробників обладнання, як учасник проєкту. Компанія ніколи не зобов'язувала FFU Production залучати певних партнерів. Це виняткове право і вибір української сторони – працювати з тими чи іншими компаніями з постачання обладнання. Далі більше. За даними українських журналістів, арабська компанія існує виключно заради підвищення вартості обладнання. Для того, чтобы производить по контракту с немецкой фирмой «Политан» немецкую же траву нескольких типов, закупала оборудование, внимание, в США, Великобритании, Дании и там только чуть-чуть в Германии. Фирма «СДТ», она «СДТ», ФЗЕ, это означает, это уже сокращение такое служебное, она располагается в свободной экономической зоне Рас-эль-Хайма в Объединенных Арабских Эмиратах. Рас-эль-Хайма – это один из Эмиратов. И обладает всеми признаками пустышки, фирмы прокладки. Розслідували корупцію Павелка не тільки в Україні, але й за кордоном. Швейцарський журналіст Арно Беде опублікував декілька статей у виданні «Ілюстре». Йдеться про дві статті, які вийшли з інтервалом 6 місяців. Президент ФФУ Павелко попросив у УЄФА видати кредит в розмірі 4 мільйони євро, який він і отримав. Він проводив фінансові операції, щоб переводити ці гроші через офшорні організації Еміратів. І вилучав комісію приблизно 20%. Таким чином, це корупційні гроші. Тепер я в незвичному становищі, під прицілом. За словами журналіста, йому регулярно погрожують. Мені погрожували, телефонували з України. Я думаю, що від імені Павелка. Однак це належить з'ясувати остаточно. Зараз проти мене та журналу «Елюстре» подали скаргу в Лозанні. Мене просять замовкнути. Павелко хоче, щоб про нього більше не говорили. Чому хочуть змусити журналіста мовчати? Чому мене хочуть обмежити? Без сумніву, те, про що я говорив, правда.
На своїй сторінці у Фейсбуці швейцарський журналіст висловив навіть побоювання за власне життя і розповів історію свого колеги з Гани. Тамтешній журналіст проводив розслідування корупції в сфері місцевого футболу. У підсумку главу футбольної федерації Гани, який отримав хабар 65 тисяч доларів, було пожиттєво відсторонено від футбольної діяльності, а влада ініціювала розпуск та створення нової національної асоціації футболу. А журналіста розстріляли неподалік власного будинку. Тим часом в Україні багаторазові розслідування журналістів у справі Павелка та докази його багатомільйонної корупції досі залишаються непоміченими владою, правоохоронцями та антикорупціонерами. Андрій Кравець, подробиці, телеканал Інтер. Вищий антикорупційний суд має запрацювати до літа, так вважає керівник антикорупційної програми Світового банку Давід Бернштейн. Про це він говорив сьогодні у Львові з представниками НАБУ. Уже цього місяця розпочнуться співбесіди із суддями, які пройшли конкурс. А слухання перших справ заплановані на травень. В антикорупційному бюро кажуть, суд повинен запрацювати якомога швидше, адже зі 176 справ, скерованих до різних судів, є лише 25 вироків. Антикорупційний суд, чому він має переваги? Не тільки тому, що там будуть професійні, сподіваємося, чесні судді, але й тому, що він буде розслідувати, він буде слухати справи, ті, які були підслідні Національному бюро і розслідували Національне бюро. Тому антикорупційний суд, який запрацює, він буде мати і технічні, і інституційні можливості для того, щоб швидко постановити вироки. Багато роботи було зроблено, аби створити антикорупційний суд. Втім, потрібен час, бо це велика система. Потрібен час, щоб відібрати нових суддів. Нам дійсно важливі зусилля, які доклали до цієї справи українські громадяни, щоб це дійшло до завершення. Коли антикорупційний суд запрацює, ми побачимо результати. І повертаємося до теми Давоського форуму. Нагадаю, президент Петро Порошенко провів там уже декілька зустрічей. З ким саме говорив і яких домовленостей на цю хвилину вдалося досягти, розпитаємо в Олени Абрамович. Зараз вона з нами на прямому зв'язку. Олена, чи є вже якісь конкретні результати? В першу чергу Петро Порошенко провів зустрічі з очільницею Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Вона зазначила, що МВФ підтримує продовження реформ в Україні, які проходять під лідерством Петра Порошенка, і позитивно оцінила співпрацю з Україною. Зустрівся президент із німецькою канцлеркою Ангелою Меркель, а також генсеком ООН Антоніо Гутерішем. А буквально щойно в українському домі в Давосі за участі президента відбулася церемонія з підписання кількох інвестиційних угод. Одна з них – це 200 мільйонів доларів від американської інвестиційної компанії Horizon Capital. Це максимально можливий розмір, який дозволили інвестори Horizon, і набагато більше від початкової мети – 150 мільйонів доларів. Кошти вкладуть в українські компанії, які найбільше займаються експортом. В першу чергу це сфера IT, легка та харчова промисловість, а також агросектор. Кожна компанія, яка буде відібрана фондом, отримає від 5 до 20 мільйонів доларів протягом наступних 20 років. Домовились і про іноземні інвестиції в зелену енергетику. Так, норвезька приватна компанія побудує вітряки у Херсонській області. Ще одна угода закріплює наміри побудувати майбутню найбільшу вітроенергетичну станцію в Україні. Розташують її в Запорізькій області. Показовим є те, що одним із партнерів в цьому проєкті буде велика французька компанія Total Eren. І це насправді перша компанія, стратегічна енергетична компанія, яка виходить на український ринок, власне, в сегмент відновлювальної енергетики. Про інвестиції тут в українському домі в Давосі говорять майже цілодобово. Павільйон відкрили за підтримки фонду Віктора Пінчука. І вже завтра фонд організовує український сніданок, який 15 років поспіль збирає у Давосі ключових політиків та очільників бізнесу, аби поговорити про майбутнє нашої країни. Студія. Дякую, Олена. Олена Абрамович з подробицями зустрічі українського президента в Давосі. Почесний патріарх Філарет святкує ювілей. Йому виповнилося 90 років. З нагоди свята у Володимирському соборі провели урочисте богослужіння, а вже увечері Філарета привітали у Палаці Україна. Свої побажання ювіляру висловили прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, а також президенти Віктор Ющенко та Леонід Кравчук. Слова подяки сказав і чинний президент Петро Порошенко перед тим, як поїхати до Давосу. Ви вже увійшли в історію як духовний і державний лідер, один із творців церкви і держави. Ваше
патріарше благословіння під час важливих суспільно-політичних подій надихало людей іти шляхом правди, консолідувало і додавало сил. Так було в Помаранчеву революцію, так було в Революцію Гідності, так є і зараз під час російської агресії проти України. Наступ на свободу слова. В Україні зафіксували 86 випадків фізичної агресії проти журналістів у 2018 році. Про це розповіли в Національній спілці журналістів України. За даними організації, на 50% збільшилася кількість нападів на жінок-працівників ЗМІ. Лідерами за кількістю інцидентів з побиттям медійників стали Київська, Дніпропетровська та Одеська області. У третині випадків фізичну силу проти журналістів застосовували чиновники та правоохоронці. Ми вважаємо, що в Україні має бути культура поваги до роботи журналістів. Звичайно, ми закликаємо і вимагаємо, що журналісти мають дотримуватися професійних стандартів, має дотримуватися журналістська етика. Водночас ми вважаємо, що ця відповідальність вона має відбуватися в цивілізований спосіб, і ми не повинні шокувати наших і іноземних колег, і міжнародних колег такою кількістю інцидентів 175 за 2 роки, 86-89 кожного року. Жодних зрушень за понад 2 роки і в розслідуванні справи про підпал нашої новинної служби. Нагадаю, невідомі здійснили напад на редакцію «Подробиць» 4 вересня 2016-го. У будівлі в цей час перебували понад 50 співробітників. Кілька людей серйозно постраждали. Була знищена телевізійна студія і виробнича техніка. У поліції атаку кваліфікували як підпал та хуліганство, але згодом додали статтю «Терористичний акт» і передали розслідування в СБУ. У Харкові сільські голови, дорожники, науковці та чиновники радилися, що робити з дорогами. Торік в області вже відновили траси, які з'єднують регіони з Сумською, Донецькою та Луганською областями. На часі дорога, що веде до кордону з Дніпропетровщиною. Там побували наші кореспонденти. Водії маневрують засніженою вибоїстою дорогою. Нікого уваження к водителям немає. Взагалі нікого уваження. А водителі возять і лікарства, і хліб, все возять же, да? Траса державного значення Харків-Лозова-Павлоград капітального ремонту не бачила 50 років. За цей час від дорожнього полотна лишилися самі ями, тож відстань у 80 кілометрів водіям доводиться долати більше 3 годин. В області вона зараз найгірша. Фахівці автодорожного університету провели діагностику і надали висновки. Третина полотна зруйнована повністю, немає навіть основи. У Лозовій знаходяться заводи оборонпрому. І на ці заводи, звісно, йдуть великоваговики, йдуть платформи, на яких везуть БТРи, іншу важку броньовану техніку. Найбільш зруйнованих ділянок багато. Таких ділянок десь під 40 кілометрів. Сільські голови, які зібралися сьогодні на нараду із чиновниками та дорожниками, розповідають, у жахливому стані не лише траса, а й шляхопроводи та мости. Один із таких у селі Новоіванівка. По цьому мосту їде техніка, яка не їде, просто скакає. І по ній вже йдуть діти в школу. Ми вже подоставали лижні палки. Оце наші бабушки передвигаються так по цьому мосту. За президентською ініціативою фінансування ремонту траси Харків-Лозова-Павлоград у державному бюджеті прописане окремим рядком. Розпочали роботи минулого року, цього року продовжимо. І зробимо їх так, як минулого року завершили 3 дороги на Сумську, Донецьку і Луганську області, які також не бачили ремонту десятиріччями. Проводимо нараду на базі Національного університету автодорожного для того, щоб долучити нові технології і фахівців до загального процесу. Вже було відновлено 35 кілометрів покриття, і цього року будемо завершувати роботи. Частину об'їзної дороги навколо Лозової, це біля 2 кілометрів, робитимуть з нуля. Ця ділянка будівництва дороги сократить об'їзд всім водіям на 10 кілометрів. Тобто маршрут, який люди їдуть до Павлограду, буде коротше на 10 кілометрів. Ремонтні бригади та техніка, обіцяють дорожники, розпочне роботи вже в березні. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Ігнорувати всі соціальні законопроекти, які пропонує уряд, закликав лідер соціал-демократів та кандидат у президенти Сергій Каплін. Він переконаний, що перед тим, як запроваджувати нові норми, чиновники повинні забезпечити хоча б гідну зарплатню соцпрацівникам. Таку ініціативу підтримали в управлінні праці та соцзахисту Дніпровської райадміністрації, що у столиці. Працівники та жителі району звернулися до нардепа з проблемами та запитаннями. Здебільшого вони стосуються труднощів з оплатою послуг
ЖКГ та отримання пільг. Я закликаю всіх членів Комітету з питань соціальної політики, і сам так буду робити, бойкотувати розгляд будь-яких законопроєктів, які подаються від уряду України, до того часу, доки прем'єр з нами не сяде, керівник Міністерства соціальної політики не сяде з нами і не обговорить поетапний план збільшення заробітної плати для соціальних працівників, державних службовців. І разом з цим обговорить питання захисту соціального дітей війни, військових пенсіонерів, афганців, чорнобильців. Червона лінія для Дональда Трампа. Конгресмени ухвалили законопроект, який заважає президенту США вивести країну з НАТО. А в Сенаті запропонували закон, який раз і назавжди припиняє шатдаун. Дмитро Онопченко про документи, які можуть змінити правила гри в американській політиці. В ситуації відкритого протистояння із президентом своє слово вирішили сказати конгресмени. Нижня палата ухвалила закон на підтримку НАТО, єдина мета якого фактично – стримати Дональда Трампа, якщо він раптом всерйоз вирішить вивести країну з Альянсу. Дискусія в залі була емоційною. Ми чуємо зараз від президента, мовляв, НАТО застаріло, мовляв, воно не відповідає викликам 21-го століття. Це взагалі не так. Ми в безпеці, поки є п'ята стаття, яка говорить, атака на одного – це атака на всіх. Говорячи про Росію, наші партнери по НАТО стримують її агресію, продовжують координувати свої дії і співпрацювати з нами. І ми не тільки готові до звичайної війни, але й до протидії використання Росією засобів війни гібридної. НАТО – це те, що відрізняє нас від Росії. Чому? У нас є союзники, а у Росії немає. На відміну від традиційної процедури, коли конгресмени просто з місць викрикують «за» або «проти», цей закон спікер поставив на електронне голосування. Воно тривало 15 хвилин і прекрасно продемонструвало настрої у Конгресі. Проти – лише 22 людини, за – 357, зокрема й прихильники Трампа з його ж власної партії. Закон прийнятий. У Сполучених Штатах за зовнішню політику відповідає президент, тож формально Конгрес не може втручатися, але тут є процедурні хитрощі. Конгресмени розпоряджаються грошима. Тож законодавчо заблокували використання Білим домом будь-яких коштів для того, щоб вийти із Північно-Атлантичного альянсу. І таким чином поставили крапку у довгих суперечках. Чи серйозно налаштований Дональд Трамп, коли ставить під сумнів ефективність НАТО, чи це просто гучні слова? Говорити з цього приводу президент, як і раніше, зможе все, що завгодно, але у діях буде обмежений. Аналогічний законопроект зараз розглядає Сенат. Фінальний текст відправлять на підпис самому Трампу і вибухне скандал, якщо президент його не підпише. Але навіть якщо і так, в Конгресі достатньо голосів, аби подолати вето. Тут більше не приховують прагнення обмежити президента в його діях, якщо мова заходить про принципові для Америки питання. Свіжий приклад. Пропозиція представлена зараз в Сенаті. Демократ Марк Уорнер запропонував раз і назавжди заборонити шатдаун. Мовляв, якщо в інших країнах світу, коли не прийнятий бюджет, всі живуть за торішнім, чому в Штатах тоді вся робота держструктур зупиняється? У законопроекту довга назва, але перші літери кожного слова складаються у фразу «Stop stupidity» – «Зупиніть дурість». Прозоро натякаючи, тривалий шатдаун і нездатність президента і Конгресу домовитися про бюджет, іначе як дурістю, вже й не назвеш. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Влада має зупинити скасування мораторію на експорт лісу-кругляку із України. Про це журналістам у кулуарах ПАРЕ заявив лідер Радикальної партії України Олег Ляшко. За словами політика, скасування мораторію вдарить по нашій економіці, а тисячі українців можуть залишитися без роботи. Зараз уряд почав принизливу процедуру фактично відмови від мораторію на вивезення необробленого лісу-кругляку з України. Це мільярдні втрати для українського бюджету, це закриття сотень підприємств по Україні, і десятки тисяч людей залишаться без роботи, українців. І вимушені будуть по Польщах їздити потім, шукати, де працювати. Я не дам нікому рахувати наші гроші. Хочете заробляти з українцями, приводьте і ставте нові робочі місця, нові технології і давайте можливість українцям разом заробляти, а не грабувати. У Британії продуктова паніка. Люди масово запасаються продуктами на випадок перебоїв із постачанням після Брекзиту. Покинути Євросоюз країна має вже за 2 місяці, але домовитися про впорядковане розлучення політикам досі не вдалося. Як перестраховуються британці в очікуванні хаосу? Із Лондона розкаже Світлана Чернецька.
Спеціальна доставка для пенсіонерки Лінди Майл. Вона замовила Brexit Box. Це запас продуктів на місяць. Лінда не хоче, щоб Brexit застав її зненацька. Я просто непокоюся, що можливі перебої з продуктами. Наймовірніше, ціни підскочать. І хто знає, чи все буде доступне на ринку. Ситуація буде надто складна після Брекзиту, і я не хочу ризикувати. У коробці Лінди готова їжа, фільтр для води та рідина для запалювання. Джеймс Блек наповнив Brexit Box найпопулярнішими в Британії стравами. Тут індійське карі, мексиканське чилі та італійська паста. Усього понад 100 порцій. Ніхто в цій країні не розуміє, чим закінчиться Brexit. Навіть уряд не контролює цей процес. Тож я раджу людям взяти контроль в свої руки. І не обов'язково купувати мій Brexit Box. Підіть в магазин, запасіться рисом та макаронами, щоб бути готовими до всього. Джеймс вже продав сотні таких коробок, і що ближче 29 березня, дата Брекзиту, то більше замовлень. Переживання людей щодо нестачі продуктів після виходу з ЄС має серйозне підґрунтя. Дивлячись на політичні суперечки між урядом та парламентом, стає дедалі вірогідніше, що розлучення Лондона та Брюсселю буде хаотичним. А це означатиме перебої з експортом і зникнення деяких продуктів з полиць магазинів. Що стане катастрофою для багатьох в країні, зокрема і цієї лондонської піцерії. Наша найпопулярніша піца Маргарита постраждає найбільше, адже помідори, моцареллу та борошно для неї ми доставляємо з італійського Наполі. І я не уявляю, як ми зможемо все це отримувати в умовах, коли Британія та ЄС розірвуть відносини без жодних домовленостей на майбутнє. Олівер сподівається, що Брекзиту все ж не буде, і робить все можливе, щоб так і сталося. Зокрема, зараз пропонує 25% знижку усім клієнтам, які напишуть листа до свого депутата з проханням про другий референдум. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Просто зараз у Давосі закінчується засідання Національної інвестиційної ради, де головував президент України. Петро Порошенко заявив, він задоволений підписаними з інвесторами договорами, зокрема із компанією Horizon Capital. А партнери, своєю чергою, подякували Україні та привітали її з успішним втіленням реформ. Я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже важлива характеристика, коли кожен день, кожен тиждень, кожен місяць в Україну приходять інвестиції. Дуже важливо, що вони приходять з відомими французькими компаніями. Дуже важливо, що вони приходять в таку сферу, як відновлювана енергетика. І дуже важливо, що це доводить ефективність інвестиційної ради при президенті. Повітряна дипломатія. Німеччина анулювала ліцензію однієї з найбільших авіакомпаній Ірану. Перевізника підозрюють у шпигунстві і перевезенні військового обладнання до Сирії. Тетяна Логунова продовжить. Посадку заборонено. Німеччина закрила свої аеропорти для однієї з найбільших авіакомпаній Ірану. Маханеєр, яка кілька разів на тиждень здійснювала авіарейси з Тегерану до німецьких міст, позбавлена ліцензії. Рішення прийняв уряд Німеччини з міркувань безпеки. Ми не можемо виключити, що за допомогою цієї авіакомпанії до Німеччини можуть транспортуватися речі, що загрожують нашій національній безпеці. Німеччина не перша країна, яка анулювала ліцензію авіакомпанії. Маханеєр, яку пов'язують з корпусом вартових Ісламської революції, вже 8 років знаходиться під санкціями Сполучених Штатів. Увесь цей час американці закликали європейських партнерів зробити те саме. Ця авіакомпанія перевозить людей і обладнання до країн Близького Сходу, де тривають військові дії. Мається на увазі Сирія. Польоти на території нашої країни компанії, яка підтримує війну в Сирії і пригнічення людей у регіоні, не відповідають зовнішньополітичним інтересам Німеччини. Авіазаборону вже прокоментували і в Ірані. Офіційний Тегеран назвав її безпідставною і такою, що загрожує двостороннім відносинам. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Яке явище зафіксували на місяці, скільки важить найменший у світі автомат та чому в США не працював аеропорт, про це та інше в нашому огляді. Над Ла-Маншем продовжуються пошуки зниклого літака, на борту якого перебував футболіст англійського клубу «Кардіф Сіті» Еміліано Сала. Повітряне судно зникло напередодні. Востаннє на радарах його бачили на відстані 30 кілометрів від британських островів. До пошуків долучилися служби екстреної допомоги нормандських островів, проте знайти хоча б уламки літака досі не вдалося.
У Мадриді сотні водіїв перекрили автомагістралі на знак протесту проти онлайн-сервісу Uber. Мітингувальники скаржаться, Uber знижує ціни на послуги, що призводить до нечесної конкуренції на ринку, а тому водії звичайних сервісів таксі залишаються без роботи. Іспанська влада пообіцяла врегулювати питання цін на таксі, проте до конкретних дій поки не перейшла. Надшвидкісний потяг Hyperloop запустять у комерційне використання вже у 2022 році. Про це заявив генеральний директор компанії Дірк Алборн в інтерв'ю телеканалу CNBC. Він також натякнув, що охочі можуть взяти участь у тестах новітнього поїзда вже до кінця року. Однак для цього мають підписати відповідну угоду з відмовою від претензій. Насамперед гіперпетлю протестують на території Об'єднаних Арабських Еміратів. Аеропорт Ньюарк у штаті Нью-Джерсі призупинив роботу через безпілотник. Два дрони помітили над приватним летовищем Тетерборо, яке розташовано неподалік від Ньюарка. Вони летіли на висоті 1 кілометра. Інформацію про безпілотники передали в правоохоронні органи. Рейси відновили невдовзі після інциденту. Та керівництво аеропорту спільно з правоохоронними органами розпочало розслідування. Аеропорт Ньюарк входить до десятки найбільш завантажених аеропортів США. Найменший у світі автомат представила німецька компанія з виробництва зброї. MPX Copperhead важить усього 2 кілограми, а його довжина не перевищує 37 сантиметрів. Автомат представлений у двох варіантах – для військового та цивільного використання. У продаж він надійде вже найближчим часом. Надпотужні телескопи зафіксували падіння метеориту на місяць. Надзвичайне явище побачили і деякі люди, коли спостерігали за місячним затемненням. Метеорит впав у західній частині видимої частини супутника, в районі кратера Бюргі. Спеціалісти відзначили, падіння небесних тіл на місяць – не рідкість. Проте побачити таке явище пощастило лише напередодні. Більше новин, як завжди, на нашому сайті podrobnosti.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.